Хустська спеціалізована школа номер 1 імені Августина Волошина є неабиякою пам'яткою Закарпаття. Цього року у жовтні містяни святкуватимуть 100-річчя із дня будівництва та заснування цього закладу освіти. Школу будували ще при Чеській Республіці, президент Масарик, який нам залишився в спадок ця школа, і ми хочемо провести 100-річчя заснування. Це для нас, для хустян, і я думаю, для закарпатців історичне місце, оскільки тут відбувався перший сейм Карпатської України в 39-му році, і школа носить, як я вже сказав, ім'я президента Карпатської України. До ювілею цей заклад отримав матеріальну допомогу на благоустрій та ремонтні роботи у школі. Зараз управлінням освіти підготовлено проєкт заміни системи електрозабезпечення у першій школі. Містом вже зроблено досить багато проєктів, реалізовано там і певні ремонти, і заміна даху, і внутрішній двір почато роботи, і нове покриття в спортзалі. Все це зроблено з метою забезпечення. Школа виглядає гарно, але вона заслуговує ще кращого вигляду. Так що буде, коли замінимо енергозабезпечення, будемо впевнені, що школа може функціонувати як повносправний сучасний заклад. Фінансування на проведення ремонтних робіт є. Зокрема, і завдяки сприянню народного депутата України Валерія Лунченка у одержанні субвенції на соцекономрозвиток від уряду. Загальний об'єкт у нас виділено порядка зараз по постанові 2 мільйони гривень. Ми закладуємо ще з бюджету міста, і також ми до кінця року цей об'єкт хочемо вести. Роботи планують закінчити до початку нового навчального року, щоб 100-річний ювілей відсвяткувати у оновленій будівлі.